8 тіл станом на 15-ту годину уже привезли до Тернополя. Трьох загиблих – Марію Кекеш, Галину Ольховицьку та Ольгу Олександрову – поховали. Похорон відбудеться сьогодні в 11-й годині. Півперший Ольховицької Галини і в 3-й годині співголови громадської організації «Громадська альтернатива» Ольги Сигізмундівни Олександрової. Марія Кекеш, Ольга Олександрова, Галина Ольховицька – усі підприємці Тернопільського речового ринку. Галина Ольховицька виховала двох власних дітей, уже мала онуків та опікувалась трьома дітьми з обласного комунального дитячого будинку. Усіх цих жінок поважали, знали як добрих, талановитих та працьовитих. Кількість присутніх людей на похоронах – цьому підтвердження. Від імені депутатського корпусу та як керівник, співголова громадської організації «Громадська альтернатива» хочу висловити щирі співчуття родичам та близьких загиблих, та також від депутатського корпусу та підприємців Тернопільського речового ринку озвучити те, що всі сумують з приводу загибелі тернополян та керівника громадської організації «Громадська альтернатива» Ольги Олександрової. Нині частина підприємців Тернопільського речового ринку не працювали. На столах загиблих підприємців запалили свічки, а в місті оголосили день жалоби. Приспущені державні прапори, відмінені усі розважальні заходи. У храмах Тернополя за підприємців, які загинули у дорожньо-транспортній пригоді 20 серпня на Хмельниччині, відправили поминальні панахиди. Завтра ховатимуть ще шестеро загиблих.